Всіх вітаю на нашій прес-конференції. Сьогодні у нас дуже важлива тема. Це тема тестування на ВІЛ з 14 років в Україні. Я радий вітати наших сьогоднішніх гостей цієї прес-конференції. Яна Панфілова, ВІЛ-позитивний підліток, голова правління об'єднання підлітків та молоді «Тінеджайзер». Олена Сакович, керівник програм розвитку і здоров'я молоді, представниця дитячого фонду ООН «ЮНІСЕФ». Алла Щербинська, заступник директора з питань профілактичної діяльності, досліджень та ресурсного розвитку державної установи «Український центр контролю за соціально небезпечними хворобами Міністерства охорони здоров'я України». Володимир Жовтяк, президент благодійної організації «Східноєвропейське та Центральноазійське об'єднання людей, що живуть з ВІЛ». І Ілюшин Павло, виконавчий директор об'єднання підлітків та молоді «Тінеджайзер», а також за сумісництвом сьогодні буду вашим модератором. Тож, ми розпочинаємо, і я передаю слово главі правління об'єднання підлітків та молоді «Тінеджайзер» Яні Панфіловій. Всем здравствуйте, меня зовут Яна, спасибо большое, что сюда пришли. Мне 18 лет, и я живу с ВИЛ с самого рождения. В 16 лет я организовала, создала молодежное движение «Тинеджайзер», и «Тинеджайзер» выступает против любой дискриминации, в том числе и к ВИЧ. Сейчас в Украине по оценочным данным ЮНИСЕФ и ЮНАИДС по оценочным данным, существует около 5,5 тысяч молодых людей, живущих с ВИЧ. Только на 2016 год официально на учете стоит 1188 подростков. А где остальные, они, возможно, не знают о своем статусе. И одна из причин – это барьеры в тестировании. Поэтому мы создали мониторинговый проект «Квест». Задача этого проекта была в том, чтобы проверить все пункты тестирования города Киева на соответствие нашего законодательства. Что мы выяснили? Мы проверили 18 пунктов, из них 5 пунктов были закрыты, а 5 пунктов нам отказали в тестировании. По причинам того, что не было паспорта у ребят наших волонтеров и не было взрослого сопровождающего. И, как вы знаете, сейчас есть закон в том, что в законе указано то, что каждый человек с 14 лет имеет право тестироваться на ВИЧ с 14 лет. Анонимно, бесплатно, конфиденциально. И это все происходит, это только происходит только в Украине, то, что мы проверили, а что в регионах, мы можем только догадываться. Спасибо большое, Яна. Организация «Тинеджайзер» уже долгое время реализовывают проекты, направленные на защиту прав детей и подростков. Один из таких проектов – это проект «Квест», о котором сказала Яна. И чтобы немножко усилить тему нашего разговора, приведу некоторые статистические данные. Согласно исследованиям Украинского института социальных исследований имени Александра Еременко, проведенного совместно с ЮНИСЕФ в 2015 году, из выборки 1439 подростков в возрасте 10-19 лет только 25,1% подростков когда-либо в своей жизни проходили тестирование на ВИЧ. При этом 22,4% проходили, получили результат и узнали свой статус. Вы можете себе только представить, 74,9% подростков никогда в своей жизни не проходили тестирование на ВИЧ. При этом, по оценочным данным, 123,5 тысячи подростков в Украине на данный момент находится в группе риска. Это только подтверждает и усиливает важность тестирования на ВИЧ с 14 лет в Украине. Также стоит отметить, что 38,9% подростков до 19 лет уже имеют опыт активных половых отношений. При этом 35,3% из этих подростков никогда не пользовались презервативом. Однако есть и положительная статистика. 92% подростков в Украине знают и понимают, что единственным способом узнать свой статус – это тестирование. Но, к сожалению, даже те подростки, которые решили для себя пройти тестирование, сталкиваются с барьерами и не всегда могут получить результат и узнать свой статус. А статус, как известно, это скорее всего, это своевременное лечение и возможность спасти свою жизнь и жизнь своих близких. «Тинеджайзер» подготовил памятку для подростков, а также для медицинских работников учреждений, в которые проводится тестирование, для того, чтобы каждый и подросток, и врач понимал права подростков и, так скажем, уменьшил барьеры в тестировании с 14 лет в Украине.
И я передаю слово очень уважаемому мне человеку. Это Елена Сакович, керівник програм розвитку і здоров'я молоді, представництва дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ. Шановні колеги, пані та панове, дозвольте від імені ЮНІСЕФ висловити подяку організації, яка новостворена, але представляє собою групу дуже активних підлітків, які на практиці, на власному досвіді пропонують дуже цікаві шляхи вирішення проблем, які стосуються дуже багатьох підлітків в нашій країні. Я хочу зауважити сьогодні, що дійсно в країнах, де ВІЛ-інфекція поширюється, в таких, як наша з вами, особливо уразливими до інфікування ВІЛ є діти та молодь. Оскільки за результатами різноманітних досліджень, в тому числі і ЮНІСЕФ, і різних організацій, саме ризики, на які наражаються молодь та підлітки, є набагато вищими, навіть ніж якщо порівнювати з дорослим населенням. За рекомендаціями Всесвітньої організації охорони здоров'я, UNAIDS. Інфікування ВІЛ серед молодших груп населення 15-19 років, 20-24, по статистиці завжди відображає рівень нових випадків зараження. Оскільки загроза інфікування ВІЛ статевим шляхом у нашій країні, як ви, можливо, знаєте, дуже-дуже збільшилась останнім часом. Тестування на ВІЛ ми вважаємо відправною точкою для заходів профілактики. Тестування на ВІЛ має важливе значення для того, щоб забезпечити доступ до необхідної допомоги та лікування для тих, хто вже є ВІЛ-інфікованими. І для того, щоб передати дуже важливу інформацію для формування безпечної з точки зору інфікування ВІЛ-поведінки для тих, хто не є ВІЛ-інфікованим. Для нас, як ми вважаємо, ВІЛ-тестування – це універсальний захід, засіб профілактики ВІЛ-інфікованих серед підлітків та молоді. Хочу ще наголосити, що сьогодні вже Павло згадав дослідження ЮНІСЕФ стосовно тестування на ВІЛ в нашій країні. Дуже було цікаво побачити, що наші з вами підлітки, ну для декого однолітки, для мене підлітки, що вони кажуть, де б вони хотіли проходити тестування на ВІЛ і де вони його проходять. Дійсно, майже 16% проходили тестування на ВІЛ в мобільних пунктах тестування. 16%, ще 16% у клініках дружніх до молоді. Майже стільки же тестувалися в центрах СНІДу. Оці три точки, де підлітки можуть знайти доступне тестування, можуть знайти дружнє ставлення до себе. Важливо розвивати сервіс, профілактичний сервіс саме на цих трьох осередках, я би сказала. Той факт, що протягом цього соціального експерименту, який провели наші підлітки з центру Teenagizer, виявив порушення у функціонуванні закладів, що підліткам було відмовлено, на жаль, є дуже негативною практикою, результати якої потрібно вивчити і зробити так, що якщо вже підліток наважився, чи молода людина, наважився звернутися чи до центру СНІДу, чи до будь-якої іншої установи для того, щоб пройти тестування на ВІЛ, він чи вона цю послугу отримали. Хочу ще дати декілька фактів до вашої уваги, які нам говорять про те, що іноді саме надавачі послуг не володіють повністю необхідними нормативно-правовими знаннями щодо надання послуги ВІЛ-тестування неповнолітнім. Зверніть увагу, наша нормативна база українська з цього питання, вона є достатньо прогресивною. Україна – одна з небагатьох країн в нашому регіоні, де тестування на ВІЛ дозволяється без дозволу батьків з 14 років. Це прогресивна норма. Але чи ми дотримуємося цієї норми? І що зробити для того, щоб наші фахівці і підлітки також знали, що вони мають таке право? Оце вже питання до всієї нашої спільноти. І так, декілька фактів. На жаль,
Майже 65% опитаних підлітків, які проходили тестування на ВІЛ у 2015 році, сказали, що їм не пропонували дотестове чи післятестове консультування. Це дуже важлива частина процесу, тому що протягом дотестового і післятестового консультування підліток отримує життєво необхідну інформацію стосовно формування своєї поведінки, в незалежності від того, який результат тестування. На жаль, майже 40% сказали, що тест не був анонімним. І майже 12% заплатили за тест. Як ми знаємо, тестування має бути безкоштовним. Сьогодні ми зібралися тут разом з вами не тільки повідомити вам про результати експерименту, але в тому числі і обговорити шляхи усунення бар'єрів до тестування. Бо в цьому процесі роль має кожний. І надавачі послуг, і підлітки та молодь, які є отримувачами послуг, але в тому числі і замовниками такої послуги. Правильно? Правильно. В тому числі і державні, і недержавні громадські організації, які сприяють тому, щоб наші підлітки мали вчасний доступ до необхідної їм послуги. Бо вона, як я вже сказала на початку, я хочу цим завершити, є універсальне значення взагалі для профілактики ВІЛ серед підлітків та молоді, для розвитку нашого майбутнього. Дякую. Дякую, Олена. Так, звісно, ВІЛ не питає паспорт, ВІЛ не питає присутності батьків. Це дуже важлива тема тестування, і я дуже радий передати слово Алі Щербінської, заступнику директора з питань профілактичної діяльності, досліджень та ресурсного розвитку державної установи Українського центру контролю за соціально небезпечними хворобами Міністерства охорони здоров'я України. Дякую. Добрий день, шановні колеги. Ми сьогодні дійсно зібрались з дуже важливої причини. Звертаються підлітки, звертаються молоді люди по допомогу, по послугу з питань ВІЛ-СНІДу. Ініціатива надзвичайно важлива, своєчасна, і ми всіляко її підтримуємо. Вона стосується передусім тестування і консультування. Це та акція, це той захід, з якої починається профілактична програма, профілактична робота в галузі подолання епідемії ВІЛ-СНІДу. Це стосується відповідальності особи за свою поведінку і за поведінку в своєму соціумі, своїм сексуальним партнером чи партнером по вживанню наркотиків. Тому питання про доступність консультування і тестування, а ми не розділяємо консультування і тестування, це єдина послуга, яка надається з профілактичною метою. Як же в Україні поставлено це питання? Ви знаєте, що консультуванням і тестуванням, як дотестовим консультуванням, так і післятестовим, займається багато медичних установ. Насамперед, це центри СНІДу, обласні і міські, потім це кабінети довіри, а також багато закладів охорони здоров'я, які займаються туберкульозом, наркодопомогою, шкірвен-диспансери, медичні інші заклади на рівні районних і міських поліклінік, де є кабінети, в які може прийти підліток і пройти тестування. На жаль, я можу сказати, що от, слухаючи результати цього дослідження, не скрізь медичні працівники відгукуються на таку ініціативу молодих людей. Ми знаємо, що є закон, який в редакції 10-го року, це закон про СНІД, в редакції 10-го року, стаття 6, а пункт 2, я хочу процитувати. Тестування осіб віком від 14 років і старше проводиться добровільно,
за наявності усвідомлення проінформованої згоди особи, отриманої після надання їй попередньої консультації щодо особливостей тестування, його результатів і можливих наслідків, в дотриманні умов щодо конфіденційності персональних даних, у тому числі даних про стан здоров'я тої особи, яка хоче пройти тестування і консультування. Я хочу зазначити, що цей закон вийшов в 2010 році. І у нас склалось таке враження, що не всі медичні працівники досить добре, компетентно ознайомлені з нормативною базою, і це підкреслює це дослідження. Отже, ми приймемо заходи, які необхідно для поширення інформації про дію цього закону. Я б хотіла сказати, що сьогодні немає вакцини проти СНІДу. І ви знаєте, над цим питанням працюють уже декілька десятиліть провідні вчені всього світу. І вважається, що інформація про здоровий спосіб життя, відповідальну моральну поведінку особи є тією вакциною, якою можуть скористатись всі, починаючи від підлітка і закінчуючи людьми старшого віку, які теж наражаються на небезпеку і на ризик інфікування. Я хочу вам сказати, що сьогодні в Україні щороку проходить консультування до тесту близько 2,5 мільйонів осіб. Ви розумієте, яка це велика маса людей, які проходять безкоштовне консультування і тестування, 2,5 мільйони. Причому з них, тих, що пройшли консультування, тільки 2 мільйони 347 тисяч 915 осіб проходять тестування. До свого результату, можу сказати, не дочекались близько 500 тисяч осіб. Не прийшли визначити і узнати свій статус щодо ВІЛ-інфекції. Це надзвичайно велика кількість людей, які знаходяться в зоні ризику. Які ж заходи профілактичні проводить сьогодні Український центр контролю за соціально небезпечними хворобами? Передусім, протягом багатьох років, починаючи з 2009 року, в Україні впроваджується програма профілактична, програма «Не дай СНІДу шанс». Ви, мабуть, бачили білборди скрізь є на цю тему і з цим логотипом. Це у співпраці з міжнародною німецькою організацією GIZ. Ми проводимо такі заходи, які дозволяють, по-перше, вказати молоді і населенню необхідність відповідальної поведінки і задуматись про свою поведінку насамперед при випадкових сексуальних контактах. І друге – це що можна зробити для запобігання ВІЛ-інфекції, СНІДу і інших хвороб, що передаються статевим шляхом. Тобто це консультування і тестування. В цьому році з 15 вересня почалась нова хвиля в рамках програми «Не дай СНІДу шанс», і вона називається «Вірю, не вірю». Треба вірити фактам і не вірити словам, на які посилаються не дуже компетентні люди, і діяти за своїм велінням серця тоді, коли факти доводять ризик. Ризик в поведінці повинні знати всі. І от називали тут 92% обізнаності підлітків стосовно того, що таке ВІЛ-інфекція і як їй запобігти. Це гарна цифра, але ми знаємо, що від цифри розуміння до того кроку, коли людина піде і щось зробить, проходить велика дорога. І от саме мотивація, яка призведе до того, що підліток звернеться до кабінету довіри чи в інший медичний заклад і попросить зробити тестування, це надзвичайно важлива подія в його житті. Український центр не покладає своїх зусиль тільки на профілактичні програми, які йдуть в рамках «Не дай СНІДу шанс», але наші епідеміологи,
інфекціоністи повсякчас працюють з дорослим населенням і завжди звертають увагу на те, чи є в сім'ї ВІЛ-інфікованих підлітки, і чи є в сім'ях тих, хто звертається по допомогу, підлітки і діти для того, щоб запобігти інфікуванню молодого покоління. Я вам дякую за увагу. Дякую, Алла. Тож ми переходимо далі. Наш останній спікер на сьогодні – це Володимир Жовтяк, президент благодійної організації Східноєвропейське та Центральноазійське об'єднання людей, що живуть з ВІЛ. Спасибо большое. Уважаемые журналисты, уважаемые выступающие, Яна, Алла Михайловна. Мне очень приятно здесь находиться и наблюдать за развитием таким бурным, сильным тенерджайзера не только в Украине, но и в регионе Восточной Европы и Центральной Азии. То, что ребята сделали в Киеве, пошли по пунктам тестирования и начали проверять, а доступны ли услуги для подростков? А работает ли тот закон, который Алла Михайловна цитировала, и который я лично принимал участие в рабочей группе и в обсуждении и прохождении этого закона в свое время в 2010 году? Нет, не работает. А работают ли протоколы? Вот нам Алла Михайловна зачитывала цифры по ДКТ, сколько людей тестируется, а сколько получают консультации. И я не уверен, что 2,5 миллиона получили дотестовое и послетестовое консультирование. Я говорила о дотестовом. Скорее всего, они его не получили. А когда мы слышим дальше цифры, а пришли ли они за своим диагнозом, и слышим, что определенная часть не пришла, у меня возникает вопрос. И есть сразу ответ. Есть быстрые тесты, которые позволяют диагностировать ВИЧ-инфекцию, пусть предварительно, но в течение 5-10 минут. И на сегодняшний день есть протоколы, которые позволяют делать скрининг быстрыми тестами. Но какое было мое изумление, когда Украина является лидером вместе с Россией в мире по темпам роста эпидемии, а в городе Киеве всего есть 4 государственных места, где можно сдать бесплатно тест на ВИЧ. В городе Киеве есть всего 4 места, в котором можно бесплатно сдать тест на ВИЧ государственных. Да, это была информация на странице Фейсбука директора Киевского центра СПИДа. Это UNAIDS принял новую стратегию 90-90-90. Что это значит? Для того, чтобы остановить эпидемию, нужно, чтобы 90% людей с ВИЧ-инфекцией знали о своем ВИЧ-статусе. Дальше следующие 90%, это 90% от этих людей получили антиретровирусное лечение. И последние 90% это через год у них сниженная вирусная нагрузка. Но если мы не будем добиваться делать доступными сервисы по тестированию, то у нас нет будущего, мы не сможем остановить эпидемию. И подростки – это настолько живая аудитория, это они мобильны, они креативны, они уже не такие, как мы, и они добьются большего, я в этом уверен. Им нужна эта услуга. И нам сегодня, взрослым, ЮНИСЕФ, Украинскому центру, нужно добиваться, чтобы в конце концов наши протоколы ДКТ работали, наши законы в конце концов выполнялись. И мне кажется, за этим будущее. Еще раз хочу поблагодарить Тенерджайзер, Яну и, кстати, Олю, ее маму, которую... И Яну, которую я знаю давно. Спасибо вам за то, что вы делаете. Будем и дальше помогать друг другу идти по этому пути и добиваться того, чтобы молодежь в нашей стране была здоровой и молодые люди могли получать качественные услуги. Спасибо. Дякую, Володимир. А зараз ми переходимо до найважливішої частини нашої прес-конференції – це передача пам'ятки від Яни Панфілової. Яна, тобі слово.
Спасибо, Паша. Спасибо всем, кто вообще сказал. Вот наша памятка, которую мы разработали, и мы хотим передать ее нашему представителю закона, потому что вообще мы считаем, что очень важно знать свой статус. Если ребята не будут знать свой статус, это все может привести к их смерти или новым передачам ВИЧ. И сейчас я еще раз повторю, 312 тысяч молодых людей находятся в зоне риска инфицирования. Это очень большая цифра. И мы должны немедленно уже решать и быстро. Поэтому мы хотим передать Алле, для того, чтобы она разместила по всем центрам СПИДа по всей Украине. И мы лично, Тина Джайзер, проконтролируем это, чтобы были размещены памятки. Спасибо. Яна, дякую. Алла, можливо, ваше слово. З свого боку, я обіцяю, що ця пам'ятка буде в усіх наших центрах СНІДу, обласних і міських, це по-перше. Ми спробуємо передати її і в кабінети довіри, для того, щоб всі могли бачити роботу цієї молодої організації. Я хочу додати, що завдяки тим профілактичним програмам, які сьогодні ми проводимо в популяції нашого і здорового, і нездорового населення, зменшилась кількість захворюваності на ВІЛ-інфекцію в популяцію саме молодих людей від 15 до 24 років. Ми таку статистику ведемо з 2005 чи 2006 року, але в 2009 році серед всіх випадків ВІЛ-інфекції, які ми виявили в 2009 році, кількість ВІЛ-інфікованих підлітків була 12%, а це дуже велика цифра. Сьогодні, за 2015 рік, вона зменшилась до 5,7%. Тобто більше, ніж в два рази зменшилась кількість ВІЛ-інфікованих саме серед підлітків і молодих людей. І про це треба знати, коли ми беремо і знайомимось з цією пам'яткою. Дякую. Дякую, Алла. А я нагадую, що сьогодні в залі присутній лікар, інфекціоніст та підлітки, що проходили тестування та брали участь у нашому квесті. Тож, друзі-журналісти, ви можете сьогодні взяти в них інтерв'ю. Тож, зараз ми переходимо до частини питань та відповідей. І якщо у вас є питання, ви можете їх задавати. У нас вже є перше питання. Ірина Маркович, 1+1. У мене питання до Яни Панфілової і до пані Алли Щербицько. Яна, з приводу цього експерименту, назвіть, будь ласка, цих 5 пунктів, де була відмова. І це була одноразове звернення. Один підліток туди приходив. Чи це на протязі якогось часу кілька підлітків ходили в ці пункти? Якщо можна більш детально. І до пані Алли, скажіть, будь ласка, так, ну от 6 років, да, діє закон, і ну, досі не можна довести до медичних працівників, що він існує, чи в чому справа, чому вони відмовляють? Якщо підліток таку відмову отримує, чи може він звернутися там до головного лікаря цього пункту? От як йому діяти, якщо йому відмовили конкретно в цьому пункті і не хочуть робити йому цей тест? Дякую. Ну, ви знаєте, я повинна сказати, що в наш центр не надходили такі жалоби від підлітків або якісь такі зауваження з боку медичної спільноти чи медичних працівників, які, до яких звертались підлітки. Я думаю, що тут треба зважити на те, що не всі медичні працівники досконало знають законодавство. І це не тому, що вони хочуть, не хочуть. Ви зверніть увагу, що не всі наші центри, які розміщені в регіонах далеко від областей, обласних центрів, мають комп'ютерну можливість визначити свої позиції стосовно нормативно-правової бази. Коли вийшов закон, наш центр всім розіслав в усі медичні заклади, займаються вони СНІДом чи не займаються, розіслав цей закон. Чому така ситуація? Ми, звичайно, звернемо увагу на результати цього дослідження і намагатимемось виправити цю ситуацію, бо так далі продовжуватись не може.
По поводу, ребята проходили один раз, наши волонтеры, и я точно вам не скажу, сколько именно эти 5 пунктов, но есть отчет, который стоит там лежит, который на столе, и вы можете взять и посмотреть, какие 5 этих пунктов. Скажу вам такое, что сейчас закон нарушается, и очень важно, чтобы медучреждение и его работники знали об этом законе. Какая аргументация? Кажут, ты занадто малый, вы ты батьки? Они говорят, что покажите нам паспорт свой, и если вам 18 лет. Если вам нету 18 лет, вы можете сюда не... мы не можем сделать вам тест. Можна ще буквально одне уточнення з приводу 5500 підлітків з ВІЛ, да, у вас в прес-релізі. А можете, чи є якісь дослідження, що це за підлітки? Це підлітки, які народилися з цим статусом, чи яка частина з них його здобули? І взагалі оця цифра, це все ж про яку, як вони отримали цей діагноз? Якщо є дослідження з цього приводу, все ж таки така цифра не маленька. Я перший раз не стикаюсь. Дякую. Я могу ответить на этот вопрос. Это исследование компании All In, совместного ЮНИСЕФ, совместно с UNAIDS. На их сайте есть полностью подробная информация по поводу этого исследования. Я тільки додам до цього, що за офіційними даними на диспансерному обліку наших центрів близько 1100 підлітків з ВІЛ-статусом. І туди входять і діти, які були інфіковані статевим шляхом уже в підлітковому віці, і наркоспоживачі, і діти, які народились від ВІЛ-інфікованих. Більшість з них – це діти, які народилися від інфікованих? Ні. Більшість з них – це діти, це підлітки. Діти, я кажу діти, бо до 18 років це діти, то вони інфіковані уже в підлітковому віці. Дякую, в нас є питання. Скажіть, будь ласка, Союз організації інвалідів України. Мікрофон. 30 дітей тільки в Києві в прошлом місяці. Здравствуйте. Союз организации инвалидов Украины, пресс-служба. Скажите, пожалуйста, а вот такие исследования проводились в организациях инвалидов Украины, особенно в регионах? В Киеве, в больших городах, здесь еще более-менее организация видна, а вот в регионах там может быть все, что угодно. И больные с кровью тоже. То есть по крови, и так далее. Там может быть все, что угодно. Там само может возникнуть претендент. Мы сейчас планируем продолжать наш квест, и мы хотим его расширить по все регионы Украины. И мы сейчас как раз собираем волонтеров, которые смогут дальше проходить эти пункты тестирования, а также они смогут проверить наличие этих памяток в этих самых учреждениях. Спасибо. Еще питание? Так, у нас есть еще одно питание. Маргарита Толуб, Лівий берег. Хотіла запитати Яну, чим небезпечна публічність, така, про яку просять лікарі в деяких пунктах, для підлітків? І чи звертаються до вас підлітки, яких попросили, скажімо, пред'явити документ або привезти батьків, і до чого це може призвести? Окей. Мне было 14 лет, 15. И я пошла протестироваться на ВИЧ. И как раз, когда я пошла тестироваться, это была мобильная клиника. И меня спросили, первый вопрос, у вас был когда-нибудь половой акт? Я говорю, что не было. Вы принимали когда-нибудь наркотики? Я говорю, нет. Они говорят, почему вы тогда сюда пришли? Я говорю, я хочу сдать тест на ВИЧ. Они сказали, что приходите или с родителями, потому что мы не можем вам протестировать. Я говорю, есть такой закон Украины, что я могу протестироваться с 14 лет. И они сказали, мы не знаем такого закона, мы знаем свои там документы, которые мы подписываем. И на самом деле молодые люди, то есть очень важно для них, вообще важно для всех людей, то есть это должен быть именно это свободный выбор протестироваться на ВИЧ. И человек, который с 14 лет, он должен сам знать и сам отвечать за свои действия. И поэтому он может пройти тест на ВИЧ. Спасибо.
Я розумію, але я в плані анонімності цього. Чому саме анонімність важлива для підлітків в цьому питанні? Вы знаете, возможно, это вопрос дискриминации, потому что до сих пор в Украине существует вопрос дискриминации ВИЧ-позитивных людей, в том числе и подростков, поэтому это скорее вопрос дискриминации, да, и толерантности в украинском обществе касаемо вопроса ВИЧ-позитивных людей в целом. Еще запитання? І я нагадую, якщо у вас запитання? У мене коментар. Клініка для лечения ВИЧ-инфицированных детей НДС Эл-Ахмадет. Скажите мне, пожалуйста, я, к сожалению, опоздала в связи с рабочим тем самым. Я хотела бы поднять вопрос о послетестовом консультировании при позитивном результате. Скажите мне, пожалуйста, то, что вы будете тестировать, я просто 100% с этим согласна. Не вопрос, да, действительно, с 14 лет, это правда и действительно надо. Просто учитывая мой опыт достаточно большой, я понимаю, что такое позитивный результат для подростка. И я надеюсь, вы все это тоже понимаете. И я бы хотела понимать, насколько те места, в которых будет тестироваться подросток, будут обеспечены людьми, которые будут квалифицированно проводить послетестовое консультирование при позитивном результате. Поверьте мне, это очень сложно. Поэтому мне бы хотелось напомнить вам, что помимо мест, где это тестируется, существуют клиники для подростковой дружник до молоди, где есть обеспечено абсолютно это все. То есть там есть врач, там есть медсестра, там есть возможность провести анализ скрининговый. Помимо этого, там есть психолог, который может провести вам послетестовое консультирование при позитивном результате. Потому что подростки, не мне вам говорить, каждый из нас был в этой ситуации, это люди, которые с очень неустойчивой психикой. И кто гарантирует вам, что узнав о позитивном результате, он не выйдет и не бросится под машину? Мизерный процент, но такие люди тоже есть. Понимаете? Поэтому совершенно согласна. Каждый человек должен знать о своем статусе. Опять-таки, учитывая собственный опыт, могу вам сказать, страшно. Правда, страшно. Но нужно знать, потому что количество детей, которые попадают в подростковом возрасте к нам в клинику в достаточно тяжелом состоянии, помимо этого, когда мы еще помимо этого определяем статус мамы и папы по подростку, тоже не исключенный, таких не очень много, но порядка 10-15 человек в год таких детей все-таки попадает. И это опосредованная возможность в эпидемиологическом плане все-таки и дать возможность жить и родителям в том числе. Поэтому я считаю, что да, такое должно быть. Но к этому, я считаю, нужно подходить очень разумно. Потому что иначе мы, к сожалению, будем иметь проблемы потом. Потому что, чтобы избежать каких-то суицидных наклонностей. То есть это должна быть очень квалифицированная помощь. Я знаю, что это такое. Это порядка часа-полутора, как минимум, уговоров, разговоров, доказательств, что с тобой ничего не случится, что это не страшно, что это не опасно, что ты будешь жить. Масса вопросов. Поэтому мне бы хотелось, чтобы вы все-таки учли при этих квестах, что у вас должен быть достаточно хороший психолог или социальный работник, который будет разговаривать с человеком и не отпустит его в момент получения позитивного результата. Дякую, це дуже важливий коментар. В нас є відповідь від Олени.
Я, во-первых, хочу поблагодарить за этот комментарий, потому что именно он раскрывает один из ключевых барьеров к тестированию, который на сегодня есть. Собственно говоря, существует ли процедура, учитываются ли особенности подросткового возраста. Как мы с вами, вот те, кто работают, да, в этой сфере, мы знаем, еще несколько лет назад ВОЗ выпустил очередные ЮНЕЙДС-рекомендации по особенностям консультирования подростков, учитывая все вот эти психоэмоциональные, физиологические особенности роста, взросления. И вот на сегодня были сделаны попытки интегрировать эти рекомендации, но до сих пор это не произошло. Конечно, нам нужно на национальном уровне для страны иметь, ну, может быть, не жесткий протокол, я знаю, мы движемся к универсальности, но все-таки рекомендации для того, кто предоставляет услуги по комплексному подходу, по предоставлению до тестового, после тестового консультирования. Безусловно, в этом есть большая потребность. И в обучении персонала. Конечно, людей нужно обучать. Люди должны чувствовать себя, профессионалы должны чувствовать себя подготовленными и готовыми к работе именно с подростком. Спасибо. Я думаю, что одна из рекомендаций нашего сегодняшней встречи нам всем для дальнейшей работы. Спасибо. Дякую. За питание. Это как раз к тому, что сейчас сказали. Кроме того, что у вас будут люди, которые будут помогать и тем же инвалидам делать тестирование, туда еще нужно еще и людей, медиков, которые помогут потом. Потому что это как раз группа очень слабенькая. И ее нужно будет просто уговаривать. Кого уговаривать? Хорошо, а вот кто будет очень сильно болен, там надо работать очень сильно. Поэтому надо будет еще и врачей туда. Когда мы проходили пункт тестирования, у нас были критерии для наших волонтеров. То есть это качество дотестовое и послетестовое. И после этого нам ребята пишут открытые, какое было на самом деле консультирование. И после этого мы собираем данные, чтобы потом обратиться в Национальную Раду и потом предложить сделать этот жесткий протокол. На самом деле жесткий протокол нужен. Я хочу добавить, что уже давно ведется разговор о том, чтобы во всех пунктах наших работали психологи. И теперь это введено. И в приказе Минздрава, который регламентирует работу лечебных учреждений, есть психолог и социальный работник, которые призваны именно оказывать психологическую и социальную помощь тем людям, которые в этом очень нуждаются. Мы видим, подростки – это особая группа людей, и специально нужно готовить психологов и социальных работников для оказания помощи именно подросткам. Если позволите, маленький комментарий. Спасибо, Оксана Викторовна, за такой вопрос. Ну, это, с одной стороны, показывает проблему, а с другой стороны, показывает, насколько мы уже продвинулись в решении этой проблемы. Вот по двум таким маленьким примерам. Ну, вот Алла Михайловна, я и тут еще некоторые люди в этой комнате помнят, когда было то время, когда врач говорил, да может год, а может полтора, а может через два ты умрешь. Вот при консультировании. Мы помним это время, да, вот умрешь скоро. И второй момент, совсем недавний. В России приняли закон. Обязательное тестирование для всех категорий населения. Обязательное, принудительное, вплоть до уголовной ответственности за уклонение. Вот это вторая сторона медали, которая вот буквально свежая несколько недель назад. Дякуємо за ваші коментарі та відповіді наших спікерів. А я нагадую, що сьогодні в нас в залі є лікар-інфекціоніст, а також підлітки, що проходили цей квест, а також ВІЛ-інфіковані підлітки. Тож, на завершення хочу підбити підсумки того, що наша тема тестування на ВІЛ з 14 років дуже важлива. І чим раніше ми дізнаємося свій статус, тим більше шансів в нас є врятувати наше життя і життя наших близьких. Тож, дякую вам за цю прес-конференцію, дякую нашим гостям. З вами було дуже приємно, але ця тема дуже важлива, тож, журналісти, якщо у вас є питання, прошу.